В ефірі Суспільного інформаційний випуск. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сьогодні в області відзначатимуть День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю Хмельницької ОДА Інна Михайлова розповіла, у Хмельницькому заходи розпочнуться о 15-й годині. В цей час у музеї-студії фотомистецтва відкриють виставку «Мій Майдан» київського фотографа Юрія Гармаша. О 16-й годині від пам'ятника Ангела Скорботи учасники маршу пам'яті героїв рушать вулицями міста до пам'ятника Героям Небесної Сотні, де священики відслужать панахіду за загиблими на Майдані. Учасники покладуть квіти та проведуть мітинг. За словами Інни Михайлової, під час ходи обмежать рух транспорту. В 17-й годині в театрі імені Михайла Старицького відбудеться прем'єрний показ театрального проєкту «Монологи війни жінки». Вхід вільний. У Кам'янці-Подільському опівдні Героїв Небесної Сотні вшанують загальноміською хвилиною мовчання. У Старокостянтинові о 16:30 члени організації «Плац» проведуть вечір пам'яті «Поезія Майдану» у центральній районній бібліотеці, де читатимуть вірші, написані учасниками Майдану Гідності. У Шепетівці об 11-й годині на міському цвинтарі відбудуться панахіди за загиблими. Далі в міському будинку культури відбудеться тематичний вечір «Не серед нас та разом». Заплановані заходи і в інших містах та селах області. Про цей музей знають лише студенти, майбутні медики та практикуючі лікарі. У ньому незвичні для пересічних людей експонати – внутрішні органи людини з різноманітними вадами та пухлинами. Ми продовжуємо цикл сюжетів про маловідомі музейні колекції Хмельниччини. Цього разу наша знімальна група побувала у патологоанатомічному музеї. Знаходиться він на базі Хмельницького обласного патологоанатомічного центру. Чи відкритий він для відвідування і що ще там можна побачити, дізнавалася Леся Боровець. Експонати до патологоанатомічного музею почали збирати лікарі ще за часів Радянського Союзу, переважно у власній колекції. Згодом їх зібрали в одному місці, а статус музею з'явився у 1994 році, коли утворився патологоанатомічний центр, розповідає завідувачка відділенням дитячої патології центру Аліса Ященко. Деякі експонати взагалі є 60-70-х років, і скільки їм років, ви можете порахувати самі. Це експонати, які дійсно створювалися нашими лікарями, які були звідки не перевезені і набувають для нашого залу, для нашого патологоанатомічного центру великого значення. Музей поступово поповнювався новими експонатами включно до 2000-х років. Наразі їх кілька сотень, каже Аліса Ященко. Якщо враховувати мікрофотографії та гістологічні препарати, то кількість вимірюється тисячами, додає лікар. Однак точних підрахунків ніхто не вів. Значна кількість пухлин є в нас на гістологічних скельцях. І це велика база для нашого навчання, для перегляду, для розуміння, де ми помилилися, що ми могли зробити краще. Зараз класифікація постійно оновлюється, і ми можемо порівнювати тодішні відповіді з нинішніми і навчати майбутнє покоління патологоанатомів. Для молоді доцільно було б показати наслідки тютюнопаління та зловживання алкоголем, додає Аліса Ященко. Експонат – це розпечинки. Себе я показала через те, що це наявний, це показовий приклад того, що стається на фоні вживання значних кількості алкоголю і що відбувається на фоні інфекцій, які передаються своїм шляхом. Курці, рак легень або легені курця. Вигляд зовсім неприємний. Це можна було показати, це можна, але одночасно треба пояснювати, через те, що більшість людей навіть вони не знають норми. Студентка Ірина Тарадай прийшла до патологоанатомічного музею задля цікавості. Каже, після побаченого порадить своїм друзям відвідати музей, аби більше цінувати своє життя та здоров'я. Коли ти дивишся на якісь, наприклад, експонати, коли в людини там рак, легенів чи ще щось, тоді починаєш переоцінювати своє життя. Обов'язково відвідати молодим людям. Є такі, які от думають, що покурити, випити – це дуже круто, але коли ти дивишся, що відбувається потім з твоїм організмом, то вже точно не захочеш цього робити. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.